13 лютого, 13:30 в Україні. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Євпак. Вітаю. У дорожньо-транспортній пригоді, яка трапилася напередодні на автодорозі поблизу села Вужиць Кратнівського району, загинув 42-річний пішогод, житель Старовижівського району. Його ровесника, жителя Ратнівського району, госпіталізували в центральну районну лікарню, розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася близько 21 години вечора. Автомобіль Volkswagen Passat, за кермом якого перебував 58-річний житель Ратнівського району, допустив наїзд на двох перехожих, які перебували на проїжджій частині дороги. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень один із пішоходів загинув на місці події, іншого госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, слідчі поліції області розпочали кримінальне провадження. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Понад 300 блоків з цигарками із акцизними марками і без них виявили сьогодні близько 8-ї неподалік Луцька. Речниця патрульної поліції області Ольга Бузулук розповіла, патрульні зупинили водія «Рено Меган», яким керував 57-річний чоловік. Під час перевірки у багажнику виявили три великі сумки, що викликало підозру. На місці працювала слідчо-оперативна група. Центральний ринок сьогодні працює у звичному режимі, розповів телефоном підприємець Юрій Здіховський. Каже, цієї ночі не було спроб демонтувати МАФу і огорожу. Нагадаємо, напередодні ввечері, близько 18-ї години, працівники муніципальної варти Луцька почали демонтаж паркану на центральному ринку. Вони зрізали металеві конструкції. На місці зібралися підприємці, поліція, рятувальники. Нагадаємо, люди охороняють територію від 3 лютого, розповів Суспільному підприємець Ігор Дельов. Він каже, підприємці не погоджуються із рішенням депутатів міської ради щодо демонтажу частини ринку на вулиці Глушець-1. Кожен божий вечір в нас така ситуація. Ми вже просто знесилені отеєю неправдою. У нас тут кожен день чергує певна кількість людей. Все було тихенько, вже десь приблизно 6-та година, дівчата чергували. Під'їжджає, так як мені розказали, під'їжджає бус, вискакують парні в чорних якась шапочка, всі стають стіною і починають різати. Це буквально вмить було. Це вмить. Почали різати, не допускати людей. Шановна поліція, чи дозволите ви винести об'єкт демонтажу з метою транспортування його на майданчик у відповідності до норм чинного законодавства, як проходить демонтаж? Дозвольте зробити коридор і погрузити зрізані об'єкти. Зараз нам треба вивчити документи. Зараз тільки слідчі може вивчити, подивитися документи. Ми сподіваємося, що зараз слідчо-оперативна група це зробить. Заступник начальника Нацполіції Волині Сергій Козак розповів, о 17:25 до Луцького відділу поліції і до головного управління Нацполіції в області надійшли повідомлення від директорки департаменту муніципальної варти Луцька Юлії Сиротинської про демонтаж огорожі на центральному ринку. Вона просила забезпечити охорону громадського порядку під час його демонтажу. Вони повідомили, ми зреагували. Прибувши на місце події, ми побачили, як працівники комунальної служб спільно з працівниками муніципальної варти демонтували вхід в центральний ринок, цю огорожу і саму арку. Відповідно, прибув
прибувши сюди, тут зібрався, трошки людей зібралося, які були проти цього. Поліція, ми стали розгородили, ніякого силового такого протистояння не було, ніяких сутичок не відбувалося. Проте на місці був балон, кисневий балон, був балон з газом. Призупинили ці роботи, тому що було багато людей, зібралося, викликали спеціалістів, фахівців ДСНС. Близько 19:20 працівники муніципальної варти Луцька і їх керівниця Юлія Сиротинська залишили територію центрального ринку. Поліція продовжує забезпечувати правопорядок на території ринку. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. І до інших тем. 43-річна жінка, якій луцькі медики пришили відрубаного пальця, готується до виписки. Про це Суспільному розповів завідувач опікового центру Луцької міської клінічної лікарні Роман Трач. Нагадаємо, 4 лютого Наталію Лемещук доправили до лікарні з механічно ампутованим великим пальцем лівої руки. Зі слів Романа Трача, на Волині подібних операцій досі не проводили. Раніше пацієнтів з ампутаціями відправляли до Києва та Львова. Як пройшла перша на Волині операція з реплантації, дивіться далі. Наталія Лемещук у відділенні опікового центру відновної хірургії китиці – 9-й день. Жінка розповідає, живе у Маневицькому районі у селі Череваха. 4 лютого сокирою на власному подвір'ї травмувала руку. Я рубала дрова, десь за годину вже порубала. Ну, і я навіть секунда діла, дві секунди, я цього не пам'ятаю. Я просто вже дочці сказала, що, кажу, Марина, я, мабуть, відрубала пальця. Вона зразу плаче. Там, може, порубала, кажу, ні, дивися, кажу, перчатка висить. Чуть-чуть висіло на шкірочці, чуть-чуть. За годину каретою швидкої жінку доправили до Луцької клінічної лікарні. Тут Наталію чекала бригада медиків. 8 лікарів, каже завідувач опікового центру Роман Трач, 4 години повертали на місце кістку, нервові закінчення та судини відрубаного пальця. Подібних успішних операцій, каже лікар, на Волині ще не було. Як повертати ампутовані частини кисті, хірурги навчалися у інституті Шалімова. Це є перша вдала реплантація. Ми тільки починаємо, але це є успіх. Перша вдала реплантація – це як перша дитина. Переживаємо за все. За функціональний його стан будемо говорити пізніше, коли буде реабілітація, але, по крайній мірі, є впевненість в тому, що палець приживе. То він відновив своє функціонування. Зі своєї палати у коридор виходить 13-річний Роман Назарчук. Хлопець став другим пацієнтом, якому луцькі медики провели реплантацію. Восьмикласник на точильному пристрої втратив 2 пальці правої руки. Точив сусідів заготовку, молотка виточував і дратом хотів зробити так візерунок, щоб чорне. І десь навіть непомітно якось замотали його і відтягнули 2 пальці. Страшно було. Лікар на місці в районі зробив фотографію, перекинув нам. Ми побачили стан того місця, куди ми маємо пришивати, і прийняли рішення, що будемо оперувати. Стан хлопця на 6-й день після операції, каже Роман Трач, лікарі оцінюють як задовільний. Наталія Лемещук, оглядаючи забинтовану руку, каже, готується до виписки і сподівається якнайшвидше повернутися до звичного життя. Хазяїна немає, я сама працюю, сама дрова рубаю, сама заготовляю. Так, дякувати врачам, може буду працювати, не знаю. Олена Парай, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Цією інформацією завершуємо випуск. Наступні новини о 17:00. Їх проведемо як колега Надія Панасюк. Я дякую за увагу і зичу гарного дня.